У Хустській Олександрівці напрямки замість шляхів. Про це відомо і місцевій владі, і тутешнім водіям. Останнім, без перебільшень, потрібні залізні нерви, аби дістатися до місця призначення. Без лайок і прокльонів короткотривала подорож не обійдеться. Місцеві розповідають, їм настільки набридло чекати від держави дорожнього ремонту, що готові самотужки братися за нього. Дорога вже все неправильно роки. Правильно самі. Хотіли люди бентонірувати, але голова не давав. Люди йшли на сільську раду, там щось задоворювати, би самі купувати асфальт, але не давали, коротше. Так капітально треба був ремонт, бо машини їздять постійно тільки, ну, машини себе б'ють. По ямам, колесу. У Данилові ситуація не краща. І тут яма на ямі. Відтак об'їдеш одну, в іншу потрапиш. Водії ж цю дорогу називають одним словом – жах. Всі ще жалують на дорогу, найсущу, йде до Олександрівки. От. Була вже така, значить, що знімали, давно вже, по 7-5 років знімали каждую яму, міряли, здавали на кінокамеру. А дорога не є. Місцеві також обурені і не перестають скаржитись на погані дороги. Люди додають, що перевізники відмовляються їздити такими шляхами. Тим, у кого немає власного автотранспорту, доводиться теж непросто, адже немає змоги дістатися сусіднього села чи навіть районного центру. Автобуси кажуть, не хочуть йти, бо дорога паскудна. Таксісти не хочуть йти, бо дорога до Сандра не йде. Дорога не є. Що робити? Як давно ремонтували? Давно ремонтували, вже в них 4 роки. Тому. І латали ями? Латали. А люди шандрівські собственно свою силу ремонтували, засипали ями. Оп'ять треба засипати. То ще все сказило, потерлося. Не є. Все, повбивали автобуси, машини. Ями сталися, як були. Коли дорогу сполученням Данилово-Олександрівка таки відремонтують, покаже час. А людям залишається лише одне – чекати.